Майже 800 11-класників освітніх закладів з міста Ужгород та району практикувалися у стрільбі на полігоні військової частини А-1556 у селі Ярок на Ужгородщині. Навчання тривали два дні – 5 і 6 травня, згідно зі шкільними навчальними планами. Вперше дуже радий, тому що в теорію всю пройшли, оскільки дистанційне навчання було, ми не могли вийти. Дякуючи Юрію Юрійовичу, нашому вчителю, місцевій владі, що допомогли нам і організували цей вихід. Дуже хочу спробувати, тому що шутер – це шутер, а дійсно реальний автомат, реальне оружие хотів би спробувати. Навчимося, я так думаю, стріляти з автомата. Я раніше ніколи не стріляв, але практично нас навчали в нашій школі. Тобто ми вже будемо підготовлені. Теорію ми вже проходили в нашій школі. У 20-й. Ну, я рахую, Україна, Закарпатська область, війна, стріляти зі зброї – це нормально, це потрібно знати кожному. Варто додати, такі польові збори вже не проходили 3 роки поспіль. Основні причини – бойові дії на сході країни, а згодом карантин у зв'язку з пандемією коронавірусу. Слава Богу, ми організували це. Приємно, що зібралося у нас 385 юнаків 11 класів з усіх шкіл. Ми їх провели з ними інструктаж по техніці безпеки, відправляли 2 автобуси і приємно, що є в нас цей полігон Оріховський, де наші хлопці можуть постріляти і ті теоретичні навики, які ми теорію ми їм давали, вони на цьому полігоні з автоматом в руках на кінець-то практично попробували, як це тримати в руках автомат і стріляти з автомата. Так звані стрілецькі дні відбулися за участі резервістів підрозділів територіальної оборони Ужгородського району. Спільний вишкіл старшокласників організували з метою військово-патріотичного виховання молоді. Щоб учні побачили вже наглядно, що таке служба, що таке підрозділи територіальної оборони, бойові досвідчені резервісти їм щось розказали, показали і зблизить, наприклад, щоб діти розуміли, що таке армія, і пройшли якісь певні етапи своєї початкової військової підготовки, ну і отримали досвід спілкування з бойовими офіцерами, солдатами наших підрозділів. Користуючись нагодою, військовий комісар нагадав, що триває набір на військову службу за контрактом в підрозділах територіальної оборони у резерві. Детальна інформація про це розміщена на сайті.